Пане Миколо, доброго дня. Радий вас дня. бачити. Давайте, може, почнемо із такої теми. От зараз багато дискусій йдеться про планований український наступ. Він ще не почався, але, зокрема, в західній пресі вже тривають дискусії, наскільки він буде успішним, неуспішним. Я от в контексті цієї дискусії зловив себе на думці, а що буде означати українська перемога взагалі? Тобто, зрозуміло, повернення до кордонів 91-го року, повернення всієї нашої землі під контроль, це зрозуміло, це однозначно. Але чи цього достатньо? Чи нам потрібно створити умов, за яких російська агресія проти України більше не зможе повторитися? Ну, в принципі, скажімо так, досягнення цієї мети, вихід на кордони 91-го року, особливо звільнення Криму, це вже створює умови для того, щоб всередині Росії пішли необоротні процеси. Бо ми знаємо все, що Крим – це якась сакральна така мета Путіна, і тому втрата Криму буде таким символічним сигналом для того, щоб Акелов вже промахнувся. І багато хто цього чекає, насправді, в Росії. Чи вдасться, скажімо так, докорінним чином змінити Росію? От в цьому я не впевнений, насправді. Чому? Тому що, якийсь там бунт може бути. Навіть якийсь там заколот всередині верхівців влади може бути. Але для того, щоб все це перетворилося на якусь таку цілеспрямовану дію, потрібна організація. От її я не бачу в Росії. На початку війни у мене були такі дурні думки, що у таку організацію може виявитися, як не странно, ФСБ. Де насправді багато, там же управління окремі. Так от економічне управління, воно дуже могутнє і, скажімо так, кришує практично всю тіньову і легальну економіку. І ті люди втрачають дуже багато від цієї спеціальної військової операції. І в мене були надії, що відтуди або своїми руками, або чужими руками якась організація з'явиться для того, щоб, якщо не організувати бунт, то повести цей бунт за собою. Але цього не сталося. Поки що не сталося, я так думаю, що і не станеться, бо, скажімо так, від'ємний селективний відбір до цієї організації, він дуже негативно на неї вплинув. І це підтверджують, я не знаю, не контактував з цією організацією, а ті люди, які там працювали, багато вже на Заході, дають експертні оцінки, відгуки. Від них можна почути такі, скажімо так, висновки, що не здатна поки що ця організація до таких дій. Але це не означає, що така організація не може з'явитися. Бо попит породжує пропозицію. Якщо такий попит виникне, можливо, це буде якась організація на чолі з Іллею Пономарьовим. Можливо. Можливо, хто ще. Важко казати. І тому, скажімо, якихось чітких оцінок стосовно майбутнього в Росії ніхто не дає. Бо дуже багато чинників, які просто не підлягають оцінці. Але навіть якщо уявимо, що там відбувся бунт, або там, не знаю, Путін завтра помирає, це ж не означає, що Росія автоматично стає демократичною країною, яка відмовляється від зовнішньої експансії, яка відмовляється від агресивних воєн. Жодним разом. І я б тут, скажімо, західних окремих партнерів цього на цьому, скажімо так, акцентував увагу, що потрібно не просто, скажімо так, загибель, або символічна якась подія, яка свідчить про те, що не режим Путіна, а Путін впав. Це не означає, що режим впав. Бо зараз я не бачу організацію, яка може звалити цей режим,
так і не бачу всередині, скажімо так, якоїсь сили політичної, яка б бажала зміни цього режиму. Тобто на заміну прийде, можливо, більш ліберальна, можливо, більш демократична. А можливо, і якась більш сила. агресивна. Але яка тривалий час там не протягне. Бо цього не бажає, як не странно, от той самий народ Росії. Оця зомбована маса, яку ми називаємо народом Росії. Бо нічого іншого, крім, скажімо так, Івана Грозного, Петра І, Сталіна і Путіна, цей народ не породжує. Чи можна У казати, нього що... запит на от таких керівників. Чи можна казати, що ведення агресивних воєн із сусідами є частиною свого роду суспільної угоди між російською владою і російським народом? Так. Чому, наприклад, от зараз виникли такі суперечки між Шойгу і Пригожиним? А давайте згадаємо, а чим взагалі російські царі розраховувалися за своєю челяддю? Окупованими землями. А тут в Україні облом. І нема чим розрахуватися. Ні з тим, ні з іншим. Власних ресурсів внутрішніх не вистачає. Тому, але от виникнення от таких от приватних військових компаній, воно якраз свідчить про те, що не всі, звичайно, от, окремі особи всередині російської влади готуються для себе, обзаводяться цими ПВК для того, щоб мати під собою таке силове крило. На додаток, можливо, на додаток до якоїсь там політичної партії, якщо вона виникне. Але поки що, я, скажімо так, конструктивних рухів в напрямі демократизації, свободи, ринкової економіки я там не бачу. Що говорять зазвичай про майбутнє Росії, яке може бути прийнятним для України, то зазвичай говорять про два сценарії. Перший сценарій – це демократизація, передумов до якої ми зараз не бачимо. І другий сценарій – це те, що я читав в ваших статтях, ви називаєте деколонізація. Тобто це фактично розпад імперії, правильно? Переформатування. Переформатування. Грубо говоря, переформатування як адміністративне, так і політичне. Найкращим сценарієм для України буде розпад Росії. І коли, скажімо, там хтось побоюється, що за ядерний потенціал, після розпаду РСР якимось чином ми впоралися з цією проблемою, таким же чином може впоратися зараз. Тобто це, скажімо так, не найбільш складна проблема. А от найбільш складна проблема буде, скажімо так, розквіт злочинності і хвилі злочинності, які попруть через кордон, і міграційні хвилі. Оце буде так, це буде дуже відчутно для сусідів. Тобто найкращий сценарій для України не означає, що цей сценарій буде хороший? Хороших сценаріїв на ближчому майбутньому дуже важко взагалі уявити. Бо так от пішло. Оскільки йде такий процес коаліціади, я так його називаю. Тобто збір, скажімо так, коаліції навколо центрів сили. З одного боку Сполучені Штати, з іншого Китай. А от країни, які, скажімо так, на водорозділі, на межі оцих сфер впливу, вони попадають під роздачу. Це надовго. Тобто їх починають ділити, їх починають розбирати. А яке місце Росії зараз у цій коаліції? Вона взагалі втрачає будь-який вплив. Оскільки головна боротьба піде між Китаєм і Сполученими Штатами. Для Китаю якась, скажімо так, напруженість або втрата взаємозв'язків, які приносять йому мільярди, Заходом йому не вигідно. Тому він буде, скажімо так, на грані дозволеного вибудовувати свою політику, він буде посилювати свою коаліцію навколо себе, так, буде посилювати, скажімо, свою присутність, в тому числі і військову присутність, за рахунок, наприклад, побудови якихось там військових баз в портах, для того, щоб забезпечувати своє відносне угрупування, можливості поповнювати паливом, продовольством, боєприпасами і так далі. І так далі.
Це в доктрині це так і записано. Аж Сполучені Штати, вони, скажімо так, на досвіді Афганістану усвідомили, що вкладати, скажімо, ненадійного партнера взагалі не варто, бо можна втратити все. А вкладати, скажімо, в надійного партнера можна, тобто в Україну, якщо це принесе такий стратегічний профіцит. Але при цьому вони нашу надійність постійно перевіряють, постійно. Звичайно. І тому для Сполучених Штатів зараз все дедалі частіше там говориться така доктрина полутора театрів воєнних дій. Тобто перший повномасштабний театр це зіткнення з Китаєм за участю Збройних сил, собственно, Сполучених Штатів. А пів театру це от Україна. Або будь-який регіон світу, де у Штатів є партнер, в якого вони можуть вкладатися. І тому я думаю, що от така поки що не відбулася, скажімо, остаточно, ця угода між Саудівською Аравією і Іраном за посередництво Китаю. Я думаю, що вона не пройшла повз увагу Сполучених Штатів. Просто Сполучені Штати вирішили віддати цей регіон Китаю. Хай він буде спокійний. Але там є Ізраїль, там є Туреччина, через які, скажімо, Сполучені Штати можуть на щось впливати. А решта пусть витрачає Китай. А Китаю цей регіон потрібен для того, щоб замкнути сухопутні коридори постачання нафти і газу. Оскільки якщо відбудеться повномасштабне зіткнення з Сполученими Штатами, то морські маршрути будуть перекриті. Тобто всіх влаштовує. Іран влаштовує, оскільки він сподівається, що йому дадуть можливість, скажімо так, посилити свій регіональний вплив. А Саудівська Аравія, і Ємен вже поперед горла стоїть, який підтримується Іраном і Сирією також. Гаразд, в такому разі ви вважаєте, що Китай зможе там забезпечити мир і порядок, так? Якщо говоримо про цей регіон? Він його купить. Так? Він просто це зальє юанями, і на це у нього є спроможність. Який інтерес Сполучених Штатів в такому разі? Це не буде, скажімо так, регіоном конфліктів. Тобто це не буде регіоном, скажімо так, який підриває безпеку, і куди Сполученим Штатам потім доведеться втрачати на нього гроші. Але ми ж почали про роль Росії. Так. Так от, скажімо, така взаємодія або така конкуренція між Сполученими Штатами і Китаєм, вона якраз передбачає, взагалі вона можлива тоді, коли немає оцих осередків воєнних конфліктів. Осередки воєнних конфліктів створює Росія. Тобто її роль на цьому ландшафті, вона ще зникає. Вона скоріше перетворюється на майданчик конкуренції. Бо якщо буде відбуватися її розпад, то за окремі, скажімо так, частини буде вестися боротьба. І Сполученим Штатам, я так думаю, не дуже посміхається перспектива, якщо Китай буде контролювати не лише ресурсно багаті далекосхідні території, а буде контролювати все східне узбережжя Тихого океану. Оце для нього критично. Тоді Китай фактично виходить в світовий океан. Так. І може кинути виклик цьому американському плануванню. Більш того, він має виходи на Заполяр'я. Тому так. І тут дуже важка буде така суперечка. Як вона піде, важко казати. Тут дипломатія, скоріше, питання. А чи ви вважаєте, що цей розпад чи переформатування Росії може відбутися мирним шляхом? Чи там обов'язково буде? Не думаю. Навряд чи.
Навряд чи це дуже далеко все зайшло, і дуже багато є чого втрачати тим, хто зараз при владі. Тобто просто так вони це не здадуть. Тому і створюються ці ПВК, щоб утримати владу. Або накласти лапу на якусь там рухомість чи нерухомість. Це радше буде виглядати як от Чечня, коли вона спробувала, тільки таких осередків буде більше. Взагалі, скажімо, я вважаю, що в кожному окремому випадку це буде окрема історія. Так? Випадок своєї ситуації специфічної. Тому то важко казати, що буде конкретно. У мене таке відчуття, що Чечня першою спробує ще раз. Я не думаю. Ні. Тут справа в тому, що найбільш, як правило, звертаємо увагу на регіони, які є дотаційними. Дотаційні регіони, вони не підуть на розрив. Вони втрачають від цього. Їм зараз добре, так? Ну, так. Їх влаштовує та ситуація. А от райони, які відчувають себе ображеними у цьому розділі пирога, от там можна чекати от цього бунту. Тобто, той самий Далекий Схід. Де ще треба так змістити оцінки. Стосовно, скажімо так, майбутнього Росії, то справа в тому, що якщо брати, скажімо, ставлення до цього України, для України важливо, щоб Росія не мала агресивного потенціалу. Для того, щоб вірогідність повторної агресії була мінімальна. Цього можна добитися навіть без розпаду Росії. Якщо під тиском санкцій, під тиском воєнних втрат Росія піде на відновлення своєї участі в договорі про звичайні збройні сили в Європі. А нагадайте, будь ласка, що це за... Це договір був, потім став адаптованим договіром, і Росія з нього вийшла у 2007 році напередодні агресії в Грузії. І вийшла навіть з нього саме тому, що цей договір, він, задум був такий, щоб обмежити сторони можливості створювати наступальні угруповання. І згідно з цим договором Росія мала відвести важкі озброєння за Урал і обмежити, скажімо, чисельність Збройних сил по техніці, по особовому складу, там, по артилерії, авіації. Там були цілий перелік цих озброєнь на флангових зонах. Тобто це Захід, центр, Південь і Кавказ. І в цьому договорі було все це прописано. І саме він, скажімо, заважав Росії створити ударну групировку на грузинському напрямі. Тому вона з нього і вийшла. От, і якщо її змусити повернутися до цього договору, причому посиливши механізми відповідальності за виконання своїх зобов'язань, це було, скажімо, півсправи. Тобто можна було б добитися, скажімо, не то, що мінімізація, а зменшення цього агресивного потенціалу Росії. Наскільки вона цього дотримувалася, через років 10-15 знову сказав, я виходжу з договору. Тобто він не є гарантією. Гарантією є якраз, по-перше, сама мінімізація, але це не достатня умова. Достатні умови, іншими достатніми умовами є потужний наш оборонний потенціал, вступ в НАТО і в ЄС. Ось 4 ці складові, оце якраз є достатньою сукупністю умов безпеки України. А не той компакт, який тут видумують. Позбавити Росію ядерної зброї – це реальна справа? Чи це мрія? Дуже важка справа. Але я думаю, що, скажімо так, реалізуємо. Але це можливо за умов, якщо режим буде вкрай ослаблений. Тобто, якщо піде та сама
те саме переформатування, то от на хвилі цього переформатування можна, скажімо, домогтися денуклеаризації Росії. За інших умов ні. Неможливо, так? Ну, гаразд, І на давайте це ніхто не піде. менше про Росію, більше про Україну. Перспективи вступу до НАТО. Ви взагалі в це вірите? Так, я в це вірю. Я вважаю, що, скажімо, після Вільнюського саміту наша влада доб'ється того, що нам насправді, скажімо, не дадуть ПДЧ, а, скажімо так, окреслять якусь дорожню карту до Вашингтонського саміту наступного року. Тобто, я думаю, на Вашингтонському саміті ми отримаємо членство. Ну, навіщо Україні НАТО, зрозуміло? Це така гарантія безпеки. Це просилька. А навіщо НАТО Україні? Маючи такого сусіда і не маючи, скажімо, таких рішучих намірів на розпад Заходу, то там навпаки розглядають так, як би не дати розпастися Росії. Років через 5-10 Росія стане з колін і знову заявить по свої претензії на вплив Знову заробить на Європу, взагалі у світі, на міжнародній арені. І в цьому випадку східний фланг – це найбільш такий загрозливий. І мати на цьому флангі найбільш потужну армію НАТО, я вважаю, це НАТО має запрошувати нас і просити, щоб ми стали членами цієї організації. Але сам механізм вступу в НАТО, коли кожна країна має на це погодитись, він виглядає мені дуже, дуже важким. Так, звичайно. І тут справа в тому, що заява про те, що нам тепер не потрібен ПДЧ. ПДЧ – це план дій по набуття членства в НАТО. Цей план розробляє сама країна, яка вступає до НАТО. Тобто вона... Це внутрішній документ. Так. Вона бачить свої слабкі місця і, скажімо, обязується, бере на себе зобов'язання до вступу в організацію, їх, якщо не вирішити, то мінімізувати. Західні партнери, члени НАТО, до них цей документ доходить. Вони його беруть, читають, і якщо вони з ним не згодні, то вони мають право до нього додати свої пропозиції. Тобто нам потрібно це змінити, оце змінити, оце змінити. Отак народжується цей план. Зараз у нас його немає, але ми виконуємо національну програму. І ще у 2003 році наш центр запропонував максимально наблизити структуру цих документів, щоб не було переходного періоду. От ми виконували національну програму, тут в залі ПДЧ отримали. А тут ми виконуємо і продовжуємо виконувати цю національну програму. Інша справа, що вона така собі, як будь-яка програма у нас. От. Якщо цей план, після виконання цього плану йде черед інтенсивного діалогу. Тобто він подається на розгляд країн-членам, вони розглядають, вирішують, так, з цими всіма зауваженнями Україна впоралася, даємо членство. Кожна країна. Якщо такого плану не буде, тобто в випадку такого плану ми отримували б формальну відповідь. Чому так, чому ні. Без плану ми отримуємо неформальну відповідь, просто ні. І роби, що хочеш після цього. Але мені важко уявити, як Угорщина схвалює, наприклад, членство України. Насправді, ще ж в ЄС, наприклад, вже, скажімо так, вирішується питання, що з питань зовнішньої безпекової політики голосування буде не консенсусне від присутності. Можливо, і в НАТО так зробить. Така процедура, вона послаблена насправді. Тобто це не демократія. Це коли одна країна нав'язує і всім іншим... Умовний Ердоган чи умовний Орбан може сказати «не позволям». Так.
і заветувати будь-що. Так, за рахунок тиску, за рахунок там умов якихось там можна досягти, скажімо так, того, що і Угорщина погодиться. Але сама процедура, вона просто затягує процес прийняття рішень. А оперативність прийняття рішень в умовах воєнного часу – це все. Це ініціатива. Тобто, І, власне, агресія Росії проти України показала цю вразливість цих механізмів. Так. І я вважаю, що і Європейський Союз, і НАТО, я просто від них такого не очікував. Такої швидкості прийняття рішень. По бюрократичним міркам це займає у них це цікаво, тому що роки. А тут протягом кількох місяців вони це рішення прийняли, протягом вже більше року підтримують таку відповідь на російську агресію. Це цікаво, бо зазвичай в Україні нарікають на те, що надто повільно ми отримуємо допомогу. Тут справа в чому. І я вважаю, що несправедливо нарікають на НАТО. Справа в тому, що НАТО нічим не могло допомогти Україні. Тобто ці 50 тонн дизеля, то, що вони нам дали, і що НАТО спромоглося лише на це, а у них лише це і було. Це було в трубах агенції, як вона називається, агенція трубопроводного транспорту і якихось там маршрутів. Все, що було в трубах, вона віддала Україні. Чим ще могло НАТО допомогти? НАТО може допомогти дією, спільною дією, тобто введенням Збройних сил. Але НАТО – це оборонний альянс, спрямований на захист членів НАТО. Членів НАТО. По-перше, Україна не є членом НАТО, а по-друге, це, скажімо так, війна з ядерною державою. І тому НАТО на це піти не могло. А то, що нам європейські країни не надавали летальної зброї, то це питання до Європейського Союзу, а не до НАТО. Оскільки всі процедури по передачі зброї, по закупівлі зброї, по експорту зброї, експортний контроль, він регулюється законодавством Європейського Союзу, а не позицією керівництва НАТО. Яка роль Європейського Союзу, до речі? Тут також зрушення були дуже суттєві, що незважаючи на... там є такий третій пункт, там є спільна позиція, яка... спільна позиція, вона замінила колишній кодекс поведінки про експорт зброї. І там третім пунктом в цих критеріях є непостачання озброєнь в зони конфліктів. І ховаючись за цей пункт, багато країн Європейського Союзу і не надавали нам зброї. Тобто, знайшли зацепку для того, щоб відмовити. Але вдалося. Такий пункт, він фактично перетворює Європейський Союз в пасивного спостерігача. Як ми не постачаємо зброю в зону конфліктів, значить ми виводимо себе, в принципі, з цього конфлікту, і ми можемо лише спостерігати за тим, що відбувається. Так. І саме таким чином ми перед ними питання і ставили, що крім цього пункту є ще й преамбула. А в преамбулі сказано, що Європейський Союз поважає устав ООН, де записано, що країна має право на самооборону. Тобто, яким чином зважте оці пункти і скажіть, хто агресор, хто жертва, і тоді вже приймайте рішення. Я думаю, що після війни буде перегляд цих всіх документів, багато що буде переглянуто. Яка роль Європейського Союзу, чому вступ України в Європейський Союз зробить наше життя безпечнішим? Мені Європейський Союз завжди здавався більше про торгівлю, про гроші. Ні, тут скоріше мова йде не про безпеку. Тобто безпеку забезпечують НАТО. Європейський Союз забезпечує розвиток. Тобто ми отримуємо ресурси для розвитку. Крім того, Європейський Союз опікується більшою мірою проблемами цивільної безпеки. Тобто правоохоронна система, суди, це все ЄС. І тут працюють зараз місії, які якраз і спрямовані на те, щоб реформувати цей сектор. Сектор цивільної безпеки. Я розумію. Тобто вступ в ЄС означає ефективна держава, цивілізована держава, яка спроможна мати потужні, ефективні сили безпеки. А НАТО – це союз, який захищає ці європейські цінності. Тобто вони взаємосв'язані таким чином. Більше того, якщо ми вступаємо в НАТО, то ми, скажімо,
робимо більш безпечними інвестиції, які підуть з боку ЄС. Бо це також великий політичний ризик вкладати зараз в Україну. Ну, так. І військовий, і політичний ризик. Тобто, я говорю, це процеси дуже взаємосв'язані. Відривати одне від одного дуже важко. Але процес вступу в ЄС, я думаю, буде більш тривалим, ніж НАТО. Бо там більш, ну скажімо так, більш вимогливий. Ні, це процес, більше критеріїв, більше нарікань до України. Оці 7 пунктів, які ми там маємо виконати, і те, що ми самі себе говоримо про те, що от ми їх виконали, це далеко не так. Там багато є за чого зацепитися. Якщо говорити ближче до тих подій, які маємо зараз, про військово-технічну допомогу наших західних партнерів, зараз так називають, як ви її оцінюєте? Чи вони вже досягли свого максимуму, чи ви ще бачите потенціал? Ну, важко однозначно сказати. Тут справа в чому, що от наша війна, не наша війна, а російська війна проти нас, вона оголила такі питання, як неготовність Заходу, західної системи забезпечення колективної безпеки, неготовність до таких масштабних дій. Тобто економічно Захід зараз, лише зараз, на жаль, починає перелаштовуватися, перебудовувати свою оборонну промисловість. Ми почули, що ЄС вже готовий там виділити мільярд на... Ну, вони трошки там торгувалися між собою. Ну, так. Ну, там внутрішні ж йдуть конкуренції. Кожен для себе якісь переваги намагається отримати. Тобто це раз. А по-друге, ми вже на початку про це казали, що ставлення до майбутнього Росії неоднозначне. Тобто всі видять його по-різному. Одні це, скажімо, розглядають через призму безпеки, а другі розглядають, наприклад, через преференції з відновлення російського ринку. Вони хочуть мати велику, багату Росію, з якою можна успішно торгувати. А під час відновлення цього ринку це необ'ятні ресурси. І от це заважає. Заважає, скажімо так, єдиному підходу і заважає, скажімо, появі таких, скажімо так, рішень, які б однозначно сприяли перемозі України. Тобто є певна межа. Ось до цієї межі ми вам допомагаємо, так. От вище за цю межу ми не заходимо, тому що допомогти Україні перемогти Росію, ну не дати, скажімо так, Росії дуже сильно програти. Бо якщо вона дуже сильно програє, не дай Боже, там вона буде розпадеться, це ж втрачання ринку. Чого втрачання ринку? Ну буде 10 ринків. Не єдине, а 10 ринків. Простіше буде домовлятися з керівниками цих окремих територій. Чого боятися, я не розумію. Але ж, але ми з цим справа в тому, що вони зараз знаходяться в якомусь такому становищі. Стані комфорту. І вихід з цієї зони комфорту для них є неприйнятним. Вони бояться цього. Це будь-яка людська натура. Ми щось зможемо з цим зробити, якось їх підштовхнути? Ми ж намагаємося це зробити. Ми намагаємося зробити своєю перемогою, своїм наступом. Бо від кожного кроку України залежить дуже багато. Дуже багато залежить в зміні сприйняття цієї війни, сприйняття Росії і сприйняття майбутнього світового порядку. Це дуже такий сильний процес. Гаразд, ми десь півроку, якщо не більше, потратили на те, щоб переконати Захід дати нам важку бронетехніку. Дати нам авіацію, вдасться їх переконати? Це я ж говорю, це от якраз про вихід з комфортного стану. Тобто для них було неприйнятним те, що відбувається ескалація конфлікту. І начебто вони цьому допомагають. Лише коли вони зрозуміли, що
Це не просто ескалація конфлікту, це в односторонньому порядку знищення одного народу іншим. Ну, треба щось робити. Тобто треба одну сторону назвати агресором, іншу жертвою і вирішити, кому ви будете допомагати. На боці зла чи добра ви перебуваєте. Ну, тобто вибір між тут ескалацією конфлікту, а тут ми просто спостерігаємо за Ну геноцидом. так, да. Як воно нам піде? І тому ці запізнення, вони від цього йдуть. Тобто нас треба було, скажімо так, багато разів обстріляти ракетами для того, щоб нам дали ПВО. Я думаю, Дали трошки ПВО, дуже скажімо побоююсь того, що після того, як Росії вдасться якимось чином загальмувати наш наступ, нам дадуть авіацію. А чому не раніше? А чи готова Україна отримати і використовувати цю авіацію? Там же ж ціла інфраструктура потрібна під. А ми коли почали просити про цю авіацію? На початку минулого року. За цей час можна було створити і логістику, і построїти аеродроми, і навчити пілотів. Все можна було зробити. Затягнули час до прийняття рішення. Звичайно, тепер ще рік. Мені хочеться Якщо рік думати, що... відложимо, і ще потім буде рік. Мені хочеться думати, що щось відбувається, просто нам про це не розповідають. Ну, багато чого так. Багато чого так. Але ж я говорю, що от таким краєугольним камнем є сприйняття майбутнього Росії. І що багато хто боїться того, що вона піде на застосування ядерної зброї. Вона це ядерний шантаж. Хоча, скажімо так, відмова Сполучених Штатів адекватно реагувати на цю загрозу путінську ядерної зброї означає, що у Сполучених Штатів немає ядерного потенціалу як засобу стримування. От вони про це подумали. А якою мала би бути адекватна реакція? Що на будь-яку спробу застосувати ядерну зброю, ви отримуєте адекватну відповідь ядерною зброєю. Тобто мала би прозвучати така заява, так? Я думаю, що вона вже лунала. На рівні Блінкена, Бернса. Тобто неофіційно до Путіна це, скажімо так, намагалося довести, тому час від часу то вони замовкали взагалі про це, то знову там Медведєв вискакує з штанів. Знову намагався щось там застосувати. Але я думаю, що, скажімо, відповідь була дана. А на вашу думку, сценарій застосування ядерної зброї у цій війні, він реальний? Тут можливе, скажімо так, застосування ядерної зброї, скоріше, не як засобу навіть деескалації конфлікту, як розглядає Росія, а засобу лякати. Більше не лякати, змусити сісти за переговорів і піти на всі забаганки Росії на цих переговорах. Тобто, як правило, як воєнна наука про це говорить, ядерна зброя застосовується, тактична ядерна зброя, для того, щоб, скажімо так, послабити оборонний чи наступальний потенціал Збройних сил противника, нанесенням цих ударів. Причому там розглядався не один удар, я ж сам малював ці карти, як у мене рука поверталася ці рисувати кружки, це кошмар. Там одного зриву, вибуху достатньо для того, щоб взагалі перевернути сприйняття цілої нації. Ми там малювали ці кружки на картах. Тобто організувати, скажімо так, зону прориву своїх сил. Але для цього потрібно, скажімо, свої сили оснастити засобами протиядерного захисту, протихімічного захисту і так далі, чого ми не бачимо в Росії. Тобто не збираються вони цього робити. У них таких засобів немає. А от нанести такий залякуючий удар по якомусь центру середини України, це так. Але це ж поміняє, в принципі, всю світову історію. Так. Тому що держава, яка добровільно відмовилася від ядерної зброї, стала жертвою ядерного удару. І, відповідно, про це Путін і говорить. Всі держави, які
ще не мають ядерної зброї, вони відразу починають свої ядерні програми. Я так собі уявляю. Це ще один, скажімо так, аспект для того, щоб стримувати Росію розв'язання такої ядерної війни. Бо коли все побачить, що Будапештський меморандум не просто так не працює, а він працює в зворотному напрямі, ну, то мене нічого не залишається, як мати свою зброю. Так, багато хто розпочне такі програми. Не хочеться на такій темі закінчувати розмову. Все-таки який сценарій для вас видається найвірогіднішим? Деколонізація Росії, демократизація Росії, чи все залишиться так, як є, і вона далі буде сповзати в свій фашизм? Не беруся судити. Багато насправді варіантів, які буде реалізований, важко казати, і не хочу робити якихось таких кінцевих оцінок. Але прекрасної Росії буде, що ви не бачите. То справа в тому, що якщо ми бачимо якусь ціль, якщо ми серйозно ставимося до цієї цілі, то ми і працюємо в напрямі для того, щоб ця ціль була реалізована. Якщо ми її не бачимо, або якщо в нас немає ресурсів для цього, або засобів впливу, яким чином цієї мети досягти, ну, краще, скажімо так, почекати більш сприятливих обставин, коли ну, ця ціль так вимовляється більш чітко. Поки що буде в Росії, я казати не можу. Зрештою, нам треба повернути... Дуже багато чинників невизначеності, щоб робити якісь такі оцінки. Тобто станом на зараз краще орієнтуватися... Робити свою справу. Робити справу, підводити до того, щоб Росія, ну хоча б, скажімо, опинилась в умовах, коли вона не може не розпастися. А для цього треба перемогти. Але до цієї перемоги треба ставитися тут дуже серйозно. Оскільки ну, багато якось зневажливо ставляться до воєнно-промислового комплексу Росії, я б так не ставився. Тому що те, що вона зараз знімає все старі от Т-55, там, Т-62, але заводи працюють. На що вони працюють? Якщо це не йде зараз на фронт, значить це йде в резерви. Тобто вони готуються резерви для того, щоб або загальмувати наш наступ, і це буде однозначно, або зірвати його і розпочати свій контрнаступ. І до цього, я повторюю, треба ставити серйозно і ставити це завдання перед нашими партнерами. Щоб вони надавали нам не те, що зараз, лише зараз потрібно нашим Збройним силам, а буде потрібно на весь період наступу. Бо втрати будуть серйозні, битва буде жорстока. І на це треба розраховувати. Тобто легкої перемоги не буде. Але вона буде. Буде.